Президент шле вітання, леді. І посилає їй ці брильянти. Вони зроблені у Венеції. Міледі. Слухай, тільки за пролетів президент, за ці самоцвіти. Вони йому не коштували нічого. Нічого не коштують президенту ці безцінні самоцвіти? Учора 7000 молодих людей було послано до дружньої країни. Вони оплачують все. Чоловіче, що з тобою? Двоє моїх братів теж пішло. Але ж не силовано нікого. Так, добровільно. Тільки декілька солдат вийшло перед фронтом і запитало у полковника, по чим президент продає людей у ярмо. Але полковник наказав взяти балахунів. І всі закричали: «Вперед! Ура!» Але я нічого не знала і нічого не чула. Це було зроблено, коли ви поїхали на полювання. Діти, неначе на той світ виряджали живого батька. Мати з немовлям бігала, аби не стромити його на багнет. Солдати шаблями відганяли нареченого від нареченої, а барабани гуркотіли. І тільки біля самої брами вони крикнули: «Хай живе президент! На страшному суді зустрінемось!» Іди і скажи своєму володарю: «Стривай! Я подякую йому особисто. А це візьми за те, що сказав мені правду». «Покладіть до решти!» Ти знаєш, Вурме, що моє становище залежить від волі його величності. Одним словом, його величність шукає чоловіка для своєї сестри і вирішив, що цим чоловіком повинен бути я. Тому я змушений дати відставку, леді Мілфорд. Ти знаєш про мою прихильність до леді. Я не хочу її втратити. Але її репутація повинна залишитись бездоганною. За цих обставин, що склалися, кращим буде одруження леді Мілфорд з людиною так само впливовою, як і я. Ти все зрозумів, Вурме? Аж очам боляче. Так, Фердінанд має одружитися з леді. Якщо пан майор виявиться таким слухняним сином, як ви для нього ніжним батьком, ваші вимоги можуть зустріти опір. На щастя, я ніколи не боявся здійснювати свій намір, коли вирішував, так повинно бути. Сьогодні ж я об'явлю моєму синові про його одруження. Доню,
Я й забула, що крім нього ще є люди. Фердінанд. А я гадав, що моя Луїза забула це ім'я. Доброго ранку, любий. Доброго ранку. Слухай, Луїзо. Решту мого життя я віддав би за те, щоб ти ніколи не бачила майора. Ні, ви не так думаєте, мій любий тату. Ну хіба ви не знаєте, що Фердінанд створений для мене? Мені на радість, оцем люблячи. Коли побачила його вперше, серце забилося жвавіше, це він. І цілий світ радів разом зі мною. Луїзо, дорога, чудова дівчина, візьми мою голову, візьми все-все, але майора, Бог мені свідок, я дати тобі не можу. Луїзо! Фердінанд! Він прибав через паркан! Залишимо їх. Чи кохаєш ще мене, моя Луїза? Моє серце таке, як і вчора. Чи й твоє таке? Я прилетів подивитися, чи ти весела. Якби ти знав, як мені приємно. Луїза, ти моя. Ти моя, Луїза. Коли я біля тебе, весь мій мозок тоне в одному тільки твоєму погляді. А коли я сам, то в одній мрії про тебе, Луїзо. Фердінанд, я твій батько. І твої наміри. Меч висить наді мною і тобою. Боже мій, хто може розірвати союз двох сердець або розбити звуки одного акорду? Ну ти ж дворянин. А що старіше? Документ про моє дворянство чи письмена неба в очах моєї Луїзи? Ти ж син президента. О, я син президента. Нічого, аби тільки не лишитися без твого кохання. Нехай перешкоди стоять між нас, як гори, я подолаю їх. І злечу в обійми до моєї Луїзи. Довірся мені, я буду твоїм ангелом-охоронцем. Я стану поміж тобою і долею. Я сприйму за тебе кожну рану. Кожну краплю скелиха радощів я принесу тобі у чаші любові. Ти любиш мене, Луїзо. З цією рукою ти легко пройдеш через усе життя, Луїзо. Ти запалив таку пожежу в моєму серці, що вона ніколи, ніколи не згасне. Луїзо! Влади. Одній фаворитці видно всю нікчемність великої людини. Правда, він може свою величу викликати з-під землі все, що забажає моє серце. Він створює мені рай, розбризуючи кров і піх твоїх підданців. Але чи може він наказати своєму серцю могутньою палкою битись назустріч іншому, могутньому і палкому серцю? Чи може він своїм мізерним розумом збагнути хоча б одне єдине велике почуття? Серце голодує, хоча й має надміру насолод, що дадуть мені тисячі найкращих відчувань, коли тільки похідь має задовольнення. Міледі! Я давно б дала перевагу серцю перед цим нікчемним президентом. Якби тільки моє чистолюбство дозволило мені поступитися перше місце. І чому ж ваше серце так охоче цьому скорилося? У нас жінок є лише один вибір. Панувати або слугувати. Можна. Ах, доброго ранку, пане Вурм. Ми маємо втіху знову вас бачити.
У домі, де буває гостем такий шляхетний кавалер, на мою просту втіху можна не зважати. Пане секретарю, високі милості пана майора справді роблять нам іноді високу честь, проте ми нікого не цураємось. Ну, як поживає моя майбутня? Чи, може, колишня? Пане секретарю, моя дочка зовсім не гордовита. Це мене радує. Чи, може, я її побачу? Шкодуємо, що вона не матиме честі бачити вас. Моя дочка тільки що пішла до церкви. О, значить, згодом я буду мати в ній лагідну, побожну дружину. Так, але, можливо, ми можемо вам чимось іншим прислужитися, то ми завжди з великою радістю, пане секретарю. Чимось іншим? Дуже дякую, щиро дякую. Пан секретар не хоче мене зрозуміти. Риба шукає де глибше, а чоловік де ліпше, чи не так, пане секретарю? Що ви, власне, маєте на увазі? Не можна єдиній своїй дитині заступати шлях до щастя, коли вже сам Бог так дуже хоче зробити її вельможною дамою. Що, що? Що таке? Ця жінка дурна, як гуска. Доброго ранку, пане Вурм. Ну, звідки тут візьметься вельможна дама? Який осел слухатиме ці теревені? Лайся скільки хочеш, а я знаю те, що я знаю. І що сказав пан майор, ти сказав. Ти хочеш, щоб твій череп покуштував віолончели? Ну, звідки ти знаєш? Що він міг сказати? Не зважайте уваги на ці теревені, любий пане. А ти марш на кухню! Адже ви не вважаєте мене за такого дурня, який би так носився зі своєю дівчиною? Ви знаєте мене як людину слова. З моєї посади доброму хазяїнові можна жити? Можна. Президентом мене ставиться прихильно. Отже, мені не бракуватиме рекомендацій щодо подальшої кар'єри. Ви бачите, що мої наміри щодо мамзель Луїзи? Серйозно? Пане Вурме! Заткни свою пельку. Все лишається по-старому, пане Вурм. Те, що я вам говорив восени, те я й повторюю зараз. Я не силою своєї дочки, дівчині з вами жити, а не мені. Ну, навіщо мені нав'язувати їй чоловіка, який зовсім не до вподоби, щоб не думати потім, що ти мерзотник, який занапастив би свою дочку? А я скажу коротко і ясно, я свої згоди абсолютно не даю. Моя дочка призначена для чогось вищого, я подам скаргу в усі суди, коли мій чоловік дасть себе вдурити. Ти хочеш, щоб я поперебував тобі руки і ноги, клята? Пане Вурм, я не раджу своїй дочці нікого, але за вас виходити я б їй відрадив, ви дайте мені сказати. Коханцеву, який кличе батька на допомогу, я не довірив би з вашого дозволу і порожнього горіха, бо він заяча душа. Він мусить сам зробити так, щоб дівчина сама впала батькові до ніг і Богом Христом просила, щоб смерть послав по Коханові і дав. І хто цього не зробить, нехай забирається геть на своєму гуцячому пері. Ви не вдячні вам, пане Мілярин. Завіщо? Завіщо? Адже ми вас нічим не почастували, пане Бур. А пане? Мене аж нудить від цього чорнильного лиса, щоб я віддав свою дочку за нього, та нехай вона краще... Ой, Господи, що це я? А ти теж зі своїм клятим паничем? Ну навіщо ти вигадала цю вельможну даму для своєї дочки? Досить йому тільки про щось пронюхати. Завтра ж про це дізнається президент. Вона дочка музиканта, кажеш ти? Дочка вчителя музики Міллера. Гарненька. Хоча це зрозуміла. Вона могла посперечатися з кращими красунями при дворі. Мені подобається, що мій син має смак. Коли син морочить ту дурненьку солідними намірами, тим краще. Отже, бачу я, в нього досить дотепності брехати на свою користь. Він може стати президентом. Якщо цей фарс закінчиться здоровим онуком. Чудово. Тоді вип'ємо
зайву пляшку Малаги за добрий розквіт мого родословного дерева. Єдине, чого я бажаю, ваша милість, щоб вам не довелось пити цю пляшку для власної розради. Я вважатиму за жарт, що ти намагався мені дошкулити. Тільки, мій любий вурме, ти не повинен обдурювати мене. Дівчина і тобі подобається. І ти хотів би здихатися свого суперника. А через те, що тобі не так легко було б збутися свого суперника, то батько має послужити тобі хлоповкою для мух. Вибачте, ваша милість. Якби тут дійсно було ревнощі, як вам здалося, їх би виказав лише мій погляд, а не язик. А я вважав би за краще, щоб їх зовсім не було. Я ніколи не подумав би, що мій син не на жарт закохався. Я поєдине прошу, ваша милість, щоб ваш син не здогадався, що це я розповів. Не бійся, ніхто тебе не зачепить. Ну і ще мої старання позбутися небажаної невістки. Варте взаємної послуги допомогти тобі здобути жінку. Так, Мурме, а? Щодо тебе, то ти мій безумовно. Я тебе тримаю на твоєму власному шахрайстві, як черв'яка на лиці. Навіки ваш слуга, ласкавий пане. Гофмаршал фон Кальм. О, якраз до речі. Проси. Доброго ранку. Доброго ранку, мій найдорожчий. Доброго ранку. А, як поживаєте? Як спочивалося? Даруйте, що так пізно маю втіху. Ви знаєте, обідні меню, взяті картки. Сам на прогулянку до того, що повинен ще встигнути на плевердою світлості і доповісти про стан погоди. Так, маршале, ви дійсно не могли відлучитися. Ах, цей клятий кравець примусив мене сидіти. А проте ви з усім упоралися. Так, це ще не все. Сьогодні, як на злобі, да? Біду нас здоганяє. Тільки послухайте. Це неможливо. Тільки послухайте, не встиг я. Не встиг я вискочити з карети, як ці коні почали брикати, тупчувати на місці, так що мені цим вуличним брудом бризкало пролом панталони. Це цілу годину їздити, уявіть собі, ах, Боже мій, я вдаю, непритомність, мене солдати піднімають на руках, візьму до карети, я миттю їду додому, перевдягаюся і встигаю ще до прийому. Ах, ну якої думки? Чудовий, чудовий експромт людської винахідливості. Ну добре, можете мені розказати якусь важливу новину? Сьогодні при дворі в моді хутра кольору гусячого посвіду. Ви тільки подумайте. Ні, маршале, в такому разі я для вас маю кращу звістку. Те, що леді Мілфорд буде дружиною Фердінанда, це для вас безумовно новина? Господи. Це що, вже вирішено? Підписано, маршале. І ви мене дуже зобов'яжете, якщо негайно оповістите всю столицю про намір мого сина. Ага, ну що може бути приємнішим? З великим задоволенням, ви знаєте, за 3/4 години про це знатиме все місто. А ще кажуть, ніби ці створіння ні до чого в світі не придатні. Тепер мій Фердінанд мусить захотіти, щоб не вийшло так, ніби все місто збрехало. Шлюб з Фердінандом ще міцніше закріпить наш союз. Мені навіки розірве його. Навіки порве ці ганебні кайдани.
Він сам приводить мого коханого до мене. Це те, чого я хотіла. І коли він буде мій, тоді навіки прощай, ненависна пишнота. Дім про мою дочку, йде поговір, він дійде до президента. Ти не принаджував його сина до нашого дому і набивався своєю дочкою. Одружитися з нею він не зможе. Молодий майор викрутиться. Це я точно знаю. І гроза впаде на скрипаля. Ну що можу тобі зробити? Ти знаєш своє діло і набираєш учнів, де можеш. Одружитися він з нею не зможе. Про шлюб і мови не може йти. А ось зробити з нею якусь... Хай Господь миле, задурить дівчині голову і шукає вітру в полі. І ось дівчину знеславлено, Господи милосердний. Господи, збережи нас від цього. Треба самим берегтися, треба самим. Чого можна чекати від такого вітрогона? Дівчина вродлива, гарна, з гарною ніжкою. Досить такому вітрогонові побачити такі ніжки. І готове діло по собі, знаю всі ми люди. Коли б ти почитав ті чудові книжки, які Фердінанд пише до нашої Луїзи, в них як ясний день видно, що його вабить тільки її прекрасна душа. Хто про душу говорить, той зазирає на тіло, по собі знаю. Подивись, які книжки прислав Фердінанд до нашої Луїзи. Твоя дочка по них молиться. Цим мотлохом дівчина забиває собі голову тим чортовинням і позбавить мене чесного і мужнього зятя, який би міг стати чесним і добрим помічником мені. Ні, будь я проклятий, я зараз іду до майора. Ай, розумілір. Я покажу майорові на двері. Скільки ми користі мали від цих дарунків? Де ти під три чорти зі своїми подарунками? Та краще я піду зі своєю скрипкою жебракувати і давати концерти, ніж спокушуся я цими грішми, які моя дочка повинна заробити сумнівною ціною. Нічого ти спалахнув. Ну не слід так гнівити пана Фердінанда, бо вони син президента. Ось тому зараз я йду до президента. Президент повинен подякувати мені, якщо він порядний батько. Я скажу йому, вашому синові впала в око моя дочка. Як дружина вона йому не пара, а як коханка занадто дорога. От і все, а звуть мене Міллер. Викликали мене, любий тату? Фердінанде. Останнім часом я придивляюся до тебе. Ти тікаєш від свого кола. Твої роки можна скоріше пробачити 10 гулянок, ніж одну таку примху. Залиш її для мене, любий сину. Дай мені влаштувати твоє щастя. Ви сьогодні дуже ласкаві, тату. Сьогодні пустун. І це сьогодні з такою кислою гримасою. Тебе треба примусити зрозуміти своє щастя. Там, де десятки інших, напружуючи сили, не можуть видряпатися нагору, ти підносишся, граючись, немов у сні. На 12-му році ти хорунжий? На 20-му майор. Прекрасна перспектива відкривається перед тобою. І тебе це не захоплює. Ви мене вибачте, будь ласка, любу тату, але моє уявлення про величе щастя, воно зовсім не таке, як ваше. Ще раз вибачте, але сльози, прокльони, розпач, ось жахлива трапеза, за якою розкошують ці уславлені щасливці. Ні, мій ідеал щастя інший. Отже мені ця романтика. Ти дістаєш своє щастя з інших рук.
Злочин, не плямуй спадкоємця. Заради кого я пішов небезпечною стежкою? Слухай, слухай, Фердінанде, я розмовляю з моїм сином. Заради кого я все це роблю? Для кого я навіки розлучився з моєю совістю? Не заради мене, любий тату. Заради кого я позбувся свого попередника? Ця історія криваво врізається в мою душу. І що на мене повинен упасти жахливий відблиск вашого кривавого злочину, так? Ну що ж, урочисто зрікаюся я спадщини, яка нагадуватиме мені про жахливого батька. Слухай, юначе, не гніви мене. Якби все було по-твоєму, ти все своє життя плазував би у поросі. Ну це все ж краще, ніж плазувати довкола влади. Прекрасно! Прекрасно! Знову лекція після 30-літньої перерви. Жаль тільки, чи моя 50-річна голова вже туповата до навчання. Проте, щоб не зжалів такий рідкісний талант, я дам тобі когось на додачу. І тоді ти зможеш скільки схочеш вправлятися в цьому барвистому божевіллі. Ти повинен зважитись. Сьогодні ж зважитись на одруження. Батьку, обійдеться без подяки. Я послав леді Мілфорд картку до леді мого імені. І ти, не гаючи часу, поїдеш до неї і скажеш їй, що ти її наречений. До леді Мілфорд, тату. Але я, мабуть, здамся смішним, любий тато, якщо всерйоз прийматиму ваші жарти. Ну, чи хотіли б ви бути батьком сина негідника, який одружиться з привілейованою блудницею? Блудницею? Я і сам би посватався до неї, коли б не деякі обставини. Що? Може ви це ще... Ну яка людина при розумі не прагнула б честі? Ви це честю зветь, тату? Честю? Та з яким лицем я стану перед світом? Перед самою леді, яка у своїй ганьби змиє пляму. Пляму честі моєї! Тату, я вас заклинаю! Я вас прошу, любий тату, ну занапастивши свого єдиного сина, ви самі не будете щасливим. Ну, слухай, юначе, звідки в тебе ця красномовність? Ну, візьміть моє життя. Візьміть. І я і миті не вагатимуся. Тому що я пожертвую його цілком заради вашої величі. Але честь мою, якщо ви її заберете в мене, тату, то я проклинатиму батька як звільника. Браво, мій любий сину! От тепер я бачу, що ти став справжнім мужчиною. І сьогодні опівдні ти заручишся з графинею фон Остгейм. Ти гідний найкращої жінки в країні. Вона повинна бути твоєю. Остгейм? Сподіваюся, проти цього твоя честь не заперечуватиме. Фредеріка фон Остгейм дійсно могла б щасливити будь-кого. Ну, моя найпокіша подяка вам, любий тату, за ваш сердечний намір. Але я не можу кохати графиню. Отже, не задля честі ти відмовляєшся від леді. Справа не в особі, а в тому, що ти проти шлюбу взагалі.
Ти мене маєш шанувати.